Ще донедавна в цьому підземеллі Ужгородського замку була котельня та складське приміщення. Його звільнили від непотребу, привели до ладу і тепер тут функціонує новий середньовічний зал. Буде тут певна локація, і потім ще буде біля вікна дві локації. Є у нас вже виготовлені обладунки рицарські, це кольчуга, як ви бачите, і також є ще отут рапіри. Рапіри, шпаги, мечі – всі вони точні копії історичних. Виготовляли їх ковалі на замовлення. Відвідувачі зали можуть не просто подивитися на експонати, а й взяти їх в руки та відчути себе у середньовіччі. Окрім зброї, тут є і рицарські обладунки. Їх теж можна приміряти. Є вага досить такі вагома, десь близько 15 кілограм, але все це можна вже зняти, на себе приміряти, це вже є готове, і це ми вже можемо використовувати в своїх тематичних заходах. Так само є тут шолом представлений, так само його можна зняти, одягти, поки ми ще чекаємо деякі певні от речі. І знов-таки, доки ми ще їх не маємо тут на місці, ми зробили от таке крісло, можна поки що для фотосесії використати. Багато елементів одягу та інтер'єру ще виготовляють. Та підземелля замку відкрите не лише для відвідувачів. Також тут дозволяють проводити тематичні вечірки та дні народження. А ось ще один підвал. Це у нас ще одне приміщення, велике підвальне, яке ми відкрили в кінці липня. Воно доступне для всіх. І я вас запрошую. Ми вже тут дві виставки показували для людей. Проходьте. 140 квадратів тут приблизно така квадратура. Ну і воно, бачите, от такими секціями представлено. Це такі арочні от підвальні приміщення. Підземелля доверху було засипане непотребом. Його розчистили ще півроку тому. У замку розповідають, відвідувачам до вподоби відвідане підземель, адже вони чарують своєю таємничістю. Тут вже працюють над розчисткою і інших підвалів. Щоправда, коштів вистачає далеко не на все. Раді будь-якій допомозі благодійників. Особливо приймуть в дар середньовічні костюми.